ми зібралися тут, щоб у скорботі схилити низько голови перед пам'яті людей різного віку, героїв Небесної Сотні, які загинули в ім'я України в мирний цивілізований час 21-го століття. Лютий 2014 року закарбувався в історичній пам'яті нашого народу назавжди. Вся Україна і весь світ стали свідками холодної жорстокості катів і щирого, чистого, світлого, найвідчайдушного пориву повстанців, людей з дерев'яними щитами, які гинули за свободу і гідність від снайперських куль професійних вбивців. Дійсно, ті страшні події 18-20 лютого, які проходили на Майдані, вони зовсім змінили наше життя. Змінили Україну повністю. Чого ми досягли? Зараз багато є розочарувань. Але ті події дали нам те, що ми стали справжніми українцями. Ми дійсно стали незалежними. І ми побачили дійсно справжнє лице нашого північного сусіда, який так ласкаво називав нас братами. Дійсно, в нас був величезний вибір на кінець 2013 року. Як же нам іти? З ким нам рухатись? Чи з усім цивілізованим світом? Чи залишатися так під контролем нашого північного сусіда? Палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях у ці хвилини скорботи, душевного болю і жалю. Прошу усіх присутніх хвилиною мовчання вшанувати немирущу пам'ять про загиблих героїв Небесного війська. Сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч Майдан ридав. Із кров'ю перемішана сльоза, а батько ще чекає сина. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий. І рани їхні їм вже не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, Небесна Сотня в вирій полетіла. Дякуємо Небесній Сотні за нашу свободу! Життя було ще вчора у серцях, які вже зорями полинули до Бога. Стоїть Вкраїна в траурних стрічках, радіє, плаче наша перемога. Стоїть немов на варті весь Майдан, і тільки чути пливе кача поти сині. Нові в країні не злічити ран, як боляче і гірко Україні. А тисячі палаючих свічок осяяли космічну всю безодню. На небесах побільшало зірок. А ми прийняли вас, Небесну Сотню.